Мешканці Глибокого на Ужгородщині не залишилися осторонь, коли помітили вогонь у вікні оселі 59-річного чоловіка. Подія сталася напередодні ввечері. Власник оселі залишив речі занадто близько до печі. Після чого вони спалахнули і вогонь поширився на всю кімнату. Пожежу помітили сусіди, коли майно в кімнаті вже палало. Люди спробували винести хоча б частину речей господаря та стримати поширення полум'я. Справу продовжили бійці 3-ї та 5-ї державних пожежно-рятувальних частин, які спочатку локалізували, а у 22-й годині 46 хвилин повністю ліквідували пожежі. Полум'я знищило частину домашнього майна на площі 15 квадратних метрів. Що стало причиною пожежі, а також загальну суму збитків, встановлять згодом правоохоронні органи.